На міському озері втопився 38-річний чоловік. Нещасний випадок стався в обідню пору 13 серпня. Що ж стало причиною загибелі коломиянина, далі розкажуть фахівці. 13 серпня 2019 року близько 13 годин 20 хвилин на пункт зв'язку частини міста Коломия поступило повідомлення про те, що на міському озері в місті Коломия знайшли утопленика. Виїздом на місці події встановлено, що дійсно рятувальники витягнули з міського озера утопленика, громадянина Коломиї, 81-го року народження. Причиною даного утоплення є те, що дана особа перебувала в нетверезому стані, хоча на даному озері купатися заборонено, йому робили попередження. Даний чоловік на попередження не реагував. На даний час в місті Коломия та Коломийському районі є у нас вже 4 утопленика, з них один в місті Коломия і 3 в Коломийському районі. Аналогічно з минулим роком також 4 чоловіки. Основні причини утопленників є порушення правил поведінки на водних об'єктах, а також людський фактор. Купаються в нетверезому стані, що призводить до даних подій. От бачите, де та верба в воду висить. От він там був собі. Вони сиділи там, крутилися, купалися і так далі. Ми не маємо права вигнати людей. Попередили, один купався голий повністю, другий, не буду казати, як розмальований, самі знаєте, хто така людина може бути неадекватна. Попередили. Одівся, вийшов з води. Відправили так, як свого роду додому, живе недалеко. Через кілька хвилин буквально знов біжить, а де мій друг? Я кажу, ну ж ми вийшли всі разом звідси. А він там ще видно на островку, йдемо шукати. Ну то шукати, а він видно знову, ну був, не знаю, або випивший, або обкурений. Це є два випадки, бо така людина вела себе, собі зрозумієте, роздіти був бути повністю на озері, серед людей і так далі. Озеро саме по собі, воно не є небезпечним, там стосовно якихось провалин, водорослей. Тут є до 4 метрів глибина є. Воно небезпечне ще тим, що от як водорості, добре, що зараз відсвіли і вони впали на дно. А початок, то можна запутатися і в водоростях, і піти на дно. Тут от небезпека є, чатує. Зараз, а зараз яка небезпека? От ви купаєтесь, водичка тепленька, опустили ногу, ноги вниз, там холодна вода, бо там дуже багато у нас є джерел. То ми знаємо, що на цьому озері вже скільки років купання взагалі як таке заборонено? Ну, заборонено, бо немає місця відпочинку. Я не знаю, з яких причин наша влада, чи хто там, що там, як вони не хочуть зробити чи об'явити, що тут є зона відпочинку. Фактично вона є, бо люди відпочивають. Але якщо б була зона відпочинку, то треба облаштувати її. Роздівалочки повинні бути. Ну, вся інфраструктура, яка повинна бути для зони відпочинку. Забезпечуємо безпеку людей, які відпочивають на нашому озері. Але ми, крім цього, ще маємо Коломия, Городенка, Косів, Снятин, Верховина. І суто Яремче, водопад. Це є наша зона. І якщо якийсь випадок стався на воді, ми сідаємо в автомобіль і поїхали на... Чи там може бути паводок, чи нещасний випадок, що людина втопилася, чи ну, любі випадки, пов'язані з водою.